Вулиця Гетьмана Івана Мазепи виникла на початку ХХ століття. Утім, на початках вона була значно коротшою. Її довжина збільшувалася з розвитком цього району. У 1936 році отримала офіційну назву – вулиця Мазепи на честь гетьмана України Івана Мазепи. У роки німецької окупації Львова мала назву «Атаман Гассе». Утім, одразу по війні з приходом радянської влади вулиця отримала назву «Топольна». У 60-70-х роках вулицю продовжили до Збоїщ та сполучили з вулицею Грінченка. У 81-му році її перейменовано на вулицю імені міста Печ на честь угорського міста-побратима Львова. У сквері на початку вулиці, поблизу перехрестя з вулицею Інструментальною, у 80-х роках навіть встановили пам'ятний знак місту Печ, але у часи Незалежності на цьому місці встановили фігуру Діви Марії. У 90-му році вулиці повернули первісну назву – Гетьмана Мазепи. Вулиця забудована переважно багатоповерхівками. Парний бік вулиці від вулиці Миколайчука до вулиці Грінченка забудований приватними садибами. На початку вулиці ліворуч наприкінці 19 століття був став для купання – димета. Згодом у міжвоєнний період тут був зведений комплекс відпочинку і спорту із відкритими басейнами. Відкритий басейн Замарстинів було збудовано громадою Львова частково за власні кошти, але головним чином з дотацій Фонду праці. Постійно працюючі помпи оновлювали воду в басейні кожні 8 днів. Біля басейну знаходився дерев'яний будинок, в якому були приміщення для керівництва закладу, а також гардероб і ресторан. Свого часу відкритий басейн на Замарстинові міг прийняти близько 5 тисяч відвідувачів одночасно. За радянських часів цей комплекс вже був перетворений на навчально-спортивну базу «Спартак», яка у 2000-х роках перетворилася на повну руїну. Згодом ці занедбані приміщення були викуплені і на цьому місці кілька років тому спорудили сучасний комплекс «Спартак» з льодовою ареною, басейном, готелем та торговими площами. Квартал, що розташований праворуч, себто з парного боку, від початку і до рогу з вулицею Інструментальною, займав колишній львівський інструментальний завод. Сьогодні тут новобудови. На розі з вулицею Пилипа Орлика у середині 80-х років звели двоповерхову будівлю, де розташовувався спочатку ресторан, а за часів Незалежності – нічний клуб «Балатон». Свою назву на честь озера Балатон в Угорщині – ресторан отримав у період, коли вулиця мала назву угорського міста побратима Печ. Також у цій будівлі за радянських часів була бібліотека. Нині тут працює супермаркет, а поруч діє продуктовий ринок Тополя. Наприкінці вулиці з парного боку у 30-х роках був зведений дерев'яний римо-католицький костел Матері Божої Неустанної Помочі. За радянських часів костел традиційно перетворили на склад, і до 90-х він був майже зруйнований. У 98-му році стару будівлю костелу було розібрано, а на її місці розпочали будівництво нового мурованого храму, який відчинив свої двері у червні 2015 року. За два роки на території костелу відбулося відкриття і Дому Милосердя – притулку для безхатченків та потребуючих львів'ян. Біля перехрестя вулиць Мазепи і Миколайчука років 20 тому ще було пасовище для коней, яких утримували місцеві роми. Нині тут теж усе забудовано. Взагалі вулиця розбудовується швидкими темпами. Щороку з'являються нові квартали. Розглядалося питання здійснити велику реконструкцію вулиці Мазепи, повністю змінити благоустрій, створити нові смуги для громадського автотранспорту з острівцями-зупинками, облаштувати зелені зони та багато іншого. Планів багато, але коли вони реалізовуватимуться і за які кошти, наразі невідомо.